Одеса готується до оборони. Містяни активно виготовляють коктейлі Молотова, полюють та знищують диверсантів. До руху опору доєднався навіть боксер Василь Ломаченко. Спугалися ж сильно. Спустились, у нас були вже вірші, все вже готовлені. З Ритою та її родиною ми познайомилися напередодні у бомбосховищі, після того, як у місті завила сирена і всі масово кинулися в укриття. Опасно зараз, чуть-чуть в країні таке воєнне положення, і потрібно бути постійно на поготові, щоб укритися. В обладміністрації повідомляють, із Криму вийшли 11 бойових кораблів і направилися в сторону Одеси. А рятувальне судно «Сапфір», що 25 лютого вирушило на острів Зміїний, щоб надати допомогу екіпажу підбитого росіянами молдовського торгового судна, взято у полон. Серед членів рятувальної операції був і лікар-анестезіолог дитячої обласної лікарні Іван Тарасенко. Здаючи зміну, він мені сказав слова: «Прощавай, друже, говорю тільки тобі, я відправляюся в гарячу точку на острів Зміїний на рятувальному судні «Сапфір». Впродовж подорожі туди з ним постійно був зв'язок зі мною. Він мені постійно висилав фото, відео, повідомляв про всі новини. Вранці 26 лютого о 7 ранку зв'язок з Іваном Федоровичем зник. Одеська тероборона цієї ночі активно відловлювала диверсантів. В результаті боїв поранення зазнав керівник регіонального управління сил тероборони «Південь» Станіслав Ярмола. Тим часом до руху опору окупантам у Білгороді-Дністровському доєднався двократний олімпійський чемпіон з боксу Василь Ломаченко. Російське вторгнення як ніколи згуртувало людей. Сотні рук невтомно роблять коктейлі Молотова, а місцеві мешканці влаштовують волонтерські пункти. Туди для наших військових зносять їжу, воду та предмети побуту. Сьогодні була така кількість людей і така кількість продуктів, що наразі я навіть не можу сказати, що конкретно потрібно, тому що тільки вночі ми будемо це все відсортовувати, дивитися вже, що є, чого нема. Є речі, які постійні потрібно постійно. Це пальне. О 9 ранку в Одесі знову пролунала повітряна тривога, і ми зараз всі відправляємося на паркінг в укриття.